Нема смітника? Кидай непотріб у річку! Та чого ти тут його викидаєш? Та не будьте свинями! Як можна так нахабно і так бездумно нищити природу? Є і така певна філософія, менталітет в населення. Річка забере. Викидають у високогір'ї Карпат, а страждають за течією нижче в Україні та сусідній Угорщині. Хто прибирає кучове сміття, доки Міністерство захисту довкілля лише планує боротьбу із такою навалою? Різнокольорові пластикові пляшки, білі, сині, метал. На жаль, українського сміття дуже багато, відсотків 75 українського. Організація вивезення сміття, селективне сортування, перероблення – все це має відбуватись на державному рівні. Понеділок, 5 жовтня. До Міністерства захисту довкілля зайшли кілька людей з подарунковими пакетами. У одного навіть упакована рушниця з оптикою. Але наших розслідувачів спантеличив інший імовірний подарунок. Спершу здалося, що це гігантський лоток для котів, потім зрозуміли, що дитяча пісочниця. У міністра свято. Роман Абрамовський відзначає 47-й день народження. Дата не кругла, але все ж таки посада знакова. Традиційно дарувальники мали піти стрункими лавами. Аж зась! Ажіотажем тут не пахне. Верховна Рада може замінити до 5 міністрів. Роман Абрамовський, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України, перший кандидат, під ким хитається крісло в Кабміні. 2 роки в екології, півтора з яких очільником міністерства. Від початку Абрамовського критикували за темне минуле, відсутність профільного досвіду й освіти. Роман Абрамовський. Від червня 2020-го міністр захисту довкілля та природних ресурсів України. У політику зайшов у 2013-му за президентства Януковича. Був помічником нардепа від партії регіонів Олександра Бубкова, відомого нині засновника терористичного угрупування «Оплот», що стало фундаментом ДНР. Вже обіймаючи посаду у Кабміні, разом із Бубковим був співвласником донецького заводу коксохімобладнання. Якщо вже історії із бізнесом на окупованих територіях, наприклад, екс-губернатора Харківщини Айни Тимчук, де рішення управлінське було прийнято швидко, то де управлінське рішення по Абрамовському? Від 1992 до 2019 працював топ-менеджером різних підприємств, у тому числі, що належить його дружині. Одна з її компаній, «Київгідромонтаж», фігурує в антикорупційному розслідуванні. Крім того, у жовтні 2020-го НАБУ відкрило кримінальну справу на самого Романа Абрамовського. Міністра підозрюють у недостовірному декларуванні та незаконному збагаченні. Абрамовський не людина екології. Він займався різними бізнесами, але точно не екологією. Обличчя не нове, зі скандальним шлейфом. Утім, брак кадрів дався в знаки. Уряд зробив ставку на те, що Абрамовський у темі. На момент призначення понад півроку був заступником тодішнього міністра енергетики та захисту довкілля. А відтак мав би знати, що робити. Пан Абрамовський курував тему екології в міністерстві, тому йому не потрібно буде довго вникати в суть справ, тому потрібен фахівець, який, ну, принаймні на півдорозі накине ті ініціативи, які є. Взявся за гуш, не кажи, що не душ. Перше випробування міністра екології, яке скінчилось провалом. Прихід Абрамовського до управління припав на пік сміттєвого скандалу. Численні повені на Закарпатті, крім завдання біди українським домогосподарствам, нанесли сміття сусідам до Угорщини. Тамтешній президент Янош Адер, терпець якого урвався, звернувся до українського колеги з вимогою вплинути на ситуацію. Пан Зеленський, як президент України, дійсно доручив міністру захисту довкілля взяти під особистий контроль цю ситуацію. Роман Абрамовський приїжджав на Закарпаття в минулому році. Вони організовували збір сміття публічно. У вересні 2020-го з нагоди Дня чистих берегів міністр у супроводі тодішнього голови Закарпатської облдержадміністрації та кількох телекамер пройшовся узбережжям Тиси та її притоків. Зібрав мішечок мотлуху, отримав грамоту та повідомив – він тут, щоб привернути увагу до засмічення. Щоб люди знали, що робити за сміттям, роздільно збирали,
знали, куди відвести, щоб в них забирали це сміття, щоб воно не полишалося на подвір'ї. Ну, я думаю, що так, це є дуже показово. Тобто, з боку міністерства це спроба зробити вигляд, що бачите, ми ж цим питанням займаємося. І такі разові, да навіть багаторазові акції, коли міністр вдягне білі рукавички і щось там поприбирає, воно не позбавить людей сміття, не позбавить екологію забруднення. Проблема захаращення річок і лісів у Закарпатті не нова. Їй понад 30 років. Гірський ландшафт і численні водойми не дозволяють облаштувати полігони. Ті, що є, заповнені ущерть. Та головне, у високогір'ї в селах люди просто не мають системи вивезення сміття. Вони продукують відходи, вони їх накопичують, але договору про те, що ці відходи, скажімо так, хоча б вивезти і захоронити на полігоні, в них немає. Що ви робите? А що ви робите? Який мусор? Чого ти тут його викидаєш? Усе сталося на очах у здивованих туристів, які зупинились на пікнік у нацпарку Синевир. Чоловік припаркував коня та звичним рухом почав скидати мотлох. Та не будьте свинями! Який приказ? Я тут нічого не чув. Який приказ? Кого приказ? Вуйко на возі під'їхав. Туди-сюди покрутився, ще стояв у нас бус, бус від'їхав, він попросив, щоб бус від'їхав. І він собі спокійненько сюди заїхав і просто почав вигружати сміття. Олег, автор відео, каже, всі отетеріли, кинулись боронити, та чоловік спокійно пояснив, усе нормально. Сміття потім засиплють глиною. Людина мала, напевно, на це дозвіл. І вона це вже робила, тому що серед білого дня просто так собі ніхто не може дозволити приїхати і викинути сміття в річку. Випадок настільки нахабний, ви ж просто розумієте, що це не тільки чоловік з возом, це ж хтось дав техніку, була вирита яма, це ж все чудово видно на відео. У лісництві очікувано від злочинця відхрестились. Дії підлеглого пояснювали, як тільки могли. То не біля річки, він там біля робив такої смітньої, такої, як вам сказати, ну де йому ще може з коником розвернути там, як, ну як це розвернути. Він не міг би в річку як, та він не вимиває в річці там якийсь метал або то щось таке. Він просто бумага, то ці мішки везе до парку, а металолом собі збирає, везе собі додому і здає далі. А що згадав лісництво, то все просто. А він ся бідний розтіряв. Розтірявся чоловік перед туристами, потім ще раз перед поліцією та знов, коли писав пояснення до складеного протоколу. Ви сюди сміття викидували? Так. Кінь білий? Ні. За збігом долі, Національний парк Синевир належить до світової спадщини ЮНЕСКО. Ним управляє Міндовкілля. Сам Абрамовський із гордістю рекламував це багатство та диво України. Тож, коли скандальне відео викликало резонанс та після заяви активістів, очільник екоінспекції швиденько заявив про перевірку. Обстежимо територію населених пунктів у пошуках несанкціонованих сміттєзвалищ. З'ясуємо, чи розроблена схема санітарної очистки населених пунктів. Чи дотримуються фізичні та юридичні особи законодавства у сфері поводження з відходами. Із допису в соцмережі очільника екоінспекції Андрія Мальованого 1 жовтня 2021 року. Обіцянки столичного керівництва з реальністю розбіглись. Є місце складування відходів отут. Ви думаєте, їх лишили отак і чекали тиждень, поки ви приїдете? Звісно, частину розчистили, але частину ми бачимо ці нагорнуті купи, і ми впевнені, що там внизу є сміття. Хто повинен це перевірити, якщо не екоінспекція? Я не маю можливості туди тепер це перевірити. Немає. Там треба спецтехніку для того, щоб це розчистити, щоб побачити, що там є. Хто вам має дати? Хто має дати вам цю спецтехніку? Ну той, хто має техніку, ну не знаю, може лізос, може парк, може. Хай з Києва сюди привезуть техніку чи що? Ну я не знаю, це питання не до мене. Особа порушника відома. Є його свідчення, що наказ дали підзвітна Міндовкіллю структура. Про це забули. Винними зробили місцеве ОТГ, бо звалище на їхній території. Відповідальність за відходи на територіях – це саме відповідальність органів місцевого самоврядування і органів місцевої державної влади. Екоінспекцію розпочато позапланову перевірку Синевирської сільської ради. Іван Чуб – очільник місцевої громади. Рішення справедливим не вважає. Мовляв, місцеву владу держава кинула на призволяще. Всі кажуть дівати, але не кажуть куди. Нам потрібна однозначно підтримка згори. Шановні колеги, ну поможіть нам чесно, бо проблема болюча, всі про неї говорять. Ми розробили загальні рекомендації методичні для створення регіональних планів управління відходами. Ми гроші не просимо.
Ми просимо просто, щоб була якась загальнонаціональна стратегія, державна, відповідно регіональна, і не вона написана була. Наразі замкнуте коло. Міністерство каже, що організація збору та вивозу сміття лежить на місцевій владі. Місцеві кажуть, зберуть, але нема куди везти. У регіоні розводять руками. Грошей на заводи та сортувальні станції нема. Я не бачу впливу згори, тому що в міністерства є своя позиція, є національна політика стосовно управління відходами. Держава має забезпечити такі правила, такі умови, щоб у людей був вибір. Або ти платиш і твої відходи відправляються сортування там захоронення, або ти сплачуєш штраф. І міністерство, в принципі, мало би вимагати вже ті дії, які визначені ще в 2017 році, і цей курс не мінявся до цього часу. По суті, так, країна тоне в смітті, але при цьому профільне міністерство, профільні відомства, вони просто перефутболюють всю відповідальність на місця, де подекуди немає ні ресурсів, ні кадрів. А доки відомства перекидають відповідальність одне на одне, на Закарпатті все йде, як і йшло останні 30 років. Доброго дня. А скажіть, будь ласка, куди тут можна викинути сміття? Журналістка Слідами мандрує селами Закарпаття із пакетом сміття. Питаємо зустрічних, куди б його подіти. Виявилось, варіантів небагато. У нас контейнерів тут немає. А куди ви викидаєте? Я не знаю, за магазин там ношу, на магазині та палі. За день в сусідньому селі поради не міняються. Там річка рядом. Курнику мусор, де всі мячуться. Там і мосту, йдіть там, мерити з мосту в річку, то не буде. А куди воно понесе тоді? Та не все, бо вода понесе. Та де вийдете десь мусор та викинете, що тепер робити? Навіть у центрі там є мусорна свалка. Це де? Що хочете вергри, відправити, то в річку кидайте. Умовно кажучи, пощастить, якщо сміття спалили. Полінувались, викинули біля річки. Береги всипані пластиком і пакетами. Тут і побутова техніка, і медичні відходи. Починається паводок, усе несе течією вниз. Ціле покоління вже виросло на цьому смітті, яке в річках. Вони звикли просто. Наші сусіди після весняних паводків, коли розливаються ріки, отримують величезні кілограми сміття від нас. Ми знаходимося вище по річці, і люди думають, звалище, пливе там щось униз до угорців, хай собі пливе. Проблема українська, а масштаб міжнародний. Де виловлюють закарпатське сміття? Та чого сусідня країна чекає від української держави? Підтягніть трошки ближче, щоб ми могли зачепити. На 4 дні річка Бодрог, притока Тиси, перетворилася на поле бою. Команди волонтерів завзято змагаються за звання найефективніших очисників річки та узбережжя. Так відбувається традиційна для Угорщини екологічна акція «Петкупа». Ми сортуємо відходи, а наші друзі на інших човнах плавають і збирають мотлох. Зараз ми причалимо до команди на каное, щоб забрати в них сміття. Адже цим ми звільнимо їм місце для інших відходів. Тут влаштовано так. Якщо ти зібрав один мішок сміття, отримуєш п'ятак. Це особисті гроші, за які тут ти можеш придбати різні речі. Молоді, у поважному віці, різні за фахом, стилем життя і навіть національністю. Усіх присутніх об'єднує азарт і бажання бачити природу чистою. Наш капітан корабля Кріштоф, так? Він з Словакії був. Словаччини, так. У нас є наша колега, вона також вчителька, вона є з Угорщини, з Будапешта. І також колега-вчителька, вона з Румунії. Марія – волонтерка з України. На цьому заході сьогодні вперше. Каже, Тиса починається у її рідному селі Ясіня, що на Закарпатті. Вдома жінка учителює та привчає школярів правильно поводитися з відходами. Коли є часта змога, вносить лепту в боротьбу з наслідками поведінки недбалих співвітчизників. У нас є такий меседж до людства, до людей. Перше, не викидати сміття, але наша така найвища мета – взагалі не використовувати речі, які ми не можемо декілька разів використовувати. Чисте довкілля! Вперед, вперед, вперед!
Усе має вигляд веселий і жвавий, проте волонтери наголошують, у першу чергу це не відпочинок, а тяжка праця. За дві години команди очистили 10 кілометрів річки, зібрали близько 5 тонн сміття. Я і моя команда пообіцяли собі, що ми повернемо нашим дітям Тису такою, якою отримали ми в дитинстві. Ми віримо, що річка однозначно стане чистішою. Проблема забруднення Тиси вважається доволі значною та масштабною. Саме тому різні проєкти організовують ось такі заходи. Проте найбільше з них виділяється Петкупа. Волонтери щороку збирають по декілька тонн сміття на Тисі, Бодрозі та озері Тиса. Петкупа – організація громадська. Їх заходи – це не разові акції, а системна робота, що триває вже понад 10 років. Кістяк Петкупи – активісти та небайдужі громадяни. Є благодійні внески. І головне, організація має надійну опору – угорську державу. Місцеві управлінці давно зрозуміли – ентузіазм ідейників – рушій прогресу. Головним інвестором великих змагань Петкупу, які відбуваються на річках уже тричі на рік, є Міністерство інновацій та технологій, тобто держава надає одну з найбільших фінансових підтримок. Ми допомагаємо фінансово і взагалі всіма можливими способами. Усі чиновники беруть у цьому участь. Ми намагаємося привернути якомога більше уваги до таких проєктів чи заходів, щоб вони виходили на вищі рівні. На державу сподівайся, а сам пильнуй. Як українські волонтери наслідки недолугої екополітики підчищають? Давно з'явилося ось стільки сміття тут? Воно не якось накопичувалося за декілька днів, тижнів, не знаю, місяць? За два дні або за три. І цей затор іще маленький. Він може сягати кількасот метрів завдовжки. Це виникає тому, що не дали можливість це забирати. Так. А чому ви не пішли з тими мішками до своїх сільських голів, а пішли в річку і в ліс? Вільшанське водосховище – іще одна перлина та сором Закарпаття. Ну, це місце, куди привіз мене чоловік, хотів показати чарівну місцину. І насправді те місце, з якого все почалося. Замість романтичної місцини подружжя побачило смітник. Вирішили взяти справу в свої руки – очистити територію. Ініціатива переросла в серію екопікніків. Вже рік Олена організовує людей на прибирання. Щоб було цікавіше, заходи робить тематичні. Звичайні люди, волонтери, ми не є якоюсь екологічною службою, ми не знаємо, як правильно, з якого боку підійти, все на своїх мозолях, шишках і так далі, на своєму досвіді це все відпрацьовується. Прибирали, а сміття менше не ставало. Підняли квадрокоптера та зрозуміли, сміття несе течією із сіл вище. Почали стукатися до сільрад, знайшли відгук. Від ОТГ дійшли до області. Єдине, що ми просимо їх бути важелем, правильним важелем на державному рівні і регулювати ті відносини. Неодноразово були засідання, навіть минулого року було засідання, і міністр приїжджав до нас, він бачив цю ситуацію. Громадянське суспільство набагато динамічніше, швидше і ефективніше вирішувало локальні задачі, ніж державні установи. Парадокс ситуації полягає в тому, що у нас є спроба перекинути на волонтерів ті функції, які має виконувати держава. Всі сторони кажуть, підхід має бути системним. Від екологічної освіти, щоб діти змалку розуміли, що природа – це святе. Далі – збір та сортування. І нарешті – переробка чи утилізація сміття. Ось тільки хтось робить реальні справи, а хтось прикривається паперами і гучними словами. Міністерство розробляє закони, розробляє постанови, там регуляцію. Пів справи зроблено. Новий проєкт закону про відходи другий рік лежить у Верховній Раді. Його ухвалення міністр пророкував ще восени 2020-го, після чого обіцяв взятися підвищувати населенню екосвідомість. Свідомість підвищувати можна вже завтра. І тобто інформаційна кампанія, інформаційна компонента буде застосована одразу після прийняття закону і розробки такої дорожньої карти по його імплементації. Міністр думкою багатіє, а люди справу роблять. Як втілюється в життя ідея роздільного сортування? Добрий день. Принесли вам трохи сировини. Таке сортування підійде? Звісно, супер, нібито я сортував.
Скло окремо від макулатури. Ємності ретельно вимиті. Видно, сортування Дмитрові не в новинку. Чоловік зізнається, прийшов до цього з відкриттям станції, коли власник, його знайомий, попрохав про допомогу. То ми теж самі бачимо проблеми цього засмічення території і самі осознаємо, що скільки це шкоди робить. І завжди хочеться, звісно, змін якихось. І зрозумів, що починати треба з себе. Науку батька переймає Дмитрик молодший. Каже, трохи клопітно, але не важко. Ну, я був трошки після нього мокрий колись. Станція вторсировини із промовистою назвою «Кольорові баки» працює в Береговому уже третій рік. Засновник Віктор Бучинський каже, свого часу зрозумів, що штрафи, заборони та вмовляння не працюють, коли в людей немає альтернативи. Отак народилася ідея дати містянам вибір. Або вони сортують вдома свої тверді побутові відходи, переносять нам, ще отримують за це кошти, або і надалі наповнюють вже і так переповнене Берегівське сміттєзвалище. І на даний момент я маю величезну підтримку серед населення. Тепер за мною дії. Організовує прибирання, проводить лекції та майстер-класи, розказує, як правильно сортувати відходи, запрошує до себе на екскурсії. Ось бачите, ось так приносити правильно. В сплюснутому виді я на цьому також наголошую. От бачите, промити. Це дуже суттєво. От на молочці я наголошую, щоб люди промивали. Адже дуже неприємно сортувати такого роду сировину. Ну, оце це бачите, це петляшка, це ще не пересортована. Пластик, папір, плівка, скло, метал. 60% вмісту сміттєвого пакета може дістати друге життя. От коли мені кажуть, що та навіщо сортувати, можна викинути на смітник і так потім тобі принесуть. Ну так от я хотів би показати. З якою пляшкою приємніше працювати? Ну, я думаю, з цією. На станції Віктор із помічниками повторно все сортує. Далі відправляє заготівельникам. Напряму із заводами-переробниками працювати він не може. Потужності ще не дозволяють. А розширити діяльність важкувато. Боротьба за чистоту в Україні – річ затратна. Ми ж платимо податки, ми платимо оренду, платимо зарплату працівникам. Тобто це комерційні відносини. Згадую, як починав усе з нуля, власним коштом. Залучав знайомих, роздавав брошури. Активно заохочував містян грошима. Кілограм петпляшок вартує 3 гривні. Білий – до 50. Держава раціональне поводження з відходами обстоює лише на словах. На справі ж першопрохідцям допомоги нуль. Віктор знайшов вихід у створенні громадської організації. Це дає можливість поборотися за гранти. Але тут я вважаю недосконалістю нашого законодавства, що новостворена громадська організація має 3 роки сидіти без діла, тільки тоді отримати грант. Тобто молода громадська організація переважно не отримує гранти. А тим часом станція методично рятує Берегове та околиці від сміттєвої навали. Ми раз в 2 тижні здаємо по 11 тисяч пляшок. У серпні ми здали, якщо я не помиляюся, близько 6 тонн картону і близько 4 тонн ПЕТ-пляшки. Для розуміння, одна ПЕТ-пляшка важить близько 40 грамів. Зібрані 4 тонни – це десь 100 тисяч пляшок, що не попливли за течією до Угорщини та не лишились гнити у Карпатах. 6 вересня. Згоріла сировина, яка чекала на відправку. Пожежа на сортувальній станції Віктора Бучинського сталася за 4 дні після візиту нашої знімальної групи. Я не розумію, кому ми можемо заважати, навіщо це робити. За лічені хвилини вщент згоріли сортована плівка, ПЕТ-пляшки. Усього до 4 тонн вторсировини. А з нею за полум'ям пішла оренда та зарплата для працівників. Збитки оцінили у 30-40 тисяч гривень. Це 2-місячний результат нашої роботи. Ось так от в один момент згорів. Ці кошти мали повернутися в кругообіг нашого підприємства. Щодо причин, Віктор категоричний. Був підпал, бо інцидент трапляється не вперше. Станція вже палала минулоріч напередодні Великодня. Завдані збитки оцінили у 150 тисяч гривень. Рік минув, а винуватців поліція не встановила. Це конкуренція. Я знаю точно, хто це був. Я мав час подумати ще з 2020 року.
Але як і тоді, так і тепер я не можу називати прізвище, адже в мене немає доказів. Докази мала б здобути поліція. Нове приміщення Віктор вже знайшов. Усе починатиме спочатку. Його діяльність підтримує місцеве населення, екоактивісти. Знають Бучинського і за кордоном. В Угорщині він співпрацює з волонтерами Петкупи. Прославився участю в екофільмі про засмічення Тиси. На подяку за очистку річок та екодіяльність йому збирали гроші угорці. Небайдужі з Німеччини подарували понад 200 сміттєвих баків. Доставити які на випередки пропонували 6 європейських перевізників. Але де в цій історії підтримка української держави? Ми заявляємо про себе вже другий рік. Нас не помітити, я думаю, важко. Я розумію, що ніхто не прийде, не скаже, ось на тобі працюй. Коли людина заробляє гроші і робить користь, це нікому не цікаво. Захист довкілля не цікавий. На це є механізми. Механізми, про які ми, наприклад, не знаємо. Але можновладці в своїх кабінетах дуже прекрасно знають, як допомогти, як налагодити співпрацю держави і бізнесу. Коли влада почує, да, зрозуміє, вони, можливо, і зможуть отримати підтримку в подальшому, і, можливо, ми зможемо жити в більш кращій країні, хоча б екологічнішій. Тим часом, незалежно від хвилювання Мінзахисту довкілля, українці все більше переймаються екологічною проблематикою. Згідно дослідження компанії «Градус Ресерч», стан екології України належить до трійки найважливіших питань, обійшовши освіту та інфраструктуру. При цьому 37% опитаних особисто беруть участь у вирішенні проблеми – інформаційно, фінансово, організовують акції чи долучаються до них. Ми заявляємо, що так, ми готові на себе взяти вирішення проблемного 30-річного питання поводження з твердими побутовими відходами у себе на місцевому рівні. І тут, на державному рівні, важливо підтримувати ті цивільні організації, хто взявись за цю роботу. І це така комплексна велика робота, напевно, що всіх органів влади, починаючи з ОТГ і закінчуючи міністерствами. І ми готові працювати, але давайте якось разом, давайте вирішувати, чи потрібно це чи ні. Кандидат на виліт. Скільки разів Роману Абрамовському пророкували звільнення з посади? Та які є на те підстави? У серпні, напередодні Дня Незалежності, президент України Володимир Зеленський анонсував кадрові зміни в уряді. Я вважаю, що проблема тих чи інших наших міністрів у тому, що вони починають багато говорити, коли нема чого показати. Так, є деякі менеджери у нашій державі сьогодні, яким потрібно дуже довго готуватися. У нас немає на це часу. З інтерв'ю президента України Володимира Зеленського, телеканал «Інтер», 22 серпня 2021 року. Під ким саме захиталися крісла, стало відомо незадовго до виїзного засідання фракції «Слуга народу» в Трускавці. Нардеп Олексій Устенко повідомив, що серед інших кадрові питання стосуються міністра захисту довкілля Романа Абрамовського. Оборона, лазебна Мінсоцполітики, Абрамовський Мінекологія. Скоріш за все, буде і питання малюськи порушено. Такі чотири фундаментальні. Можливо, хтось ще буде п'ятий. З коментаря нардепа Олексія Устенка, агенції «Уніан», 29 вересня 2021 року. Станом на день виходу програми офіційного вердикту Абрамовському ще не оголосили, але показово те, що екологію у Трускавці обговорювали з президентом та міністром енергетики. Очільника Мінзахисту не запросили. Нагадаємо, що минулоріч сам президент висловив невдоволення тим, що Абрамовський не впорався з розробленням нового кодексу про надра. Іти складним шляхом та усувати недоліки Роман Романович тоді не став. І ледь пробувши на посаді із півроку, спробував звільнитись. Надійшли заяви про звільнення від двох міністрів. Від міністра захисту довкілля та природних ресурсів України та міністра у справах ветеранів України. Я написав особисту заяву і подав цю заяву президенту України про звільнення, тому що до цього йому ці заяви передувала бесіда з прем'єр-міністром, де він виказав декілька зауважень щодо роботи міністерства, руху, швидкості руху, реформ. Тоді нардепи за відставку не проголосували. Недбалому міністру дали шанс. І у новому році знов почались проблеми з надрами. На тлі світового ажіотажу на видобуток літію Володимир Зеленський дав вказівку зняти з відомостей про копалину гриф «таємно», щоб показати ймовірним інвесторам українські запаси та перспективи щодо співпраці. Пройшло понад півроку. Наказу Абрамовський так і не виконав. А я вважаю, що якщо доручення президента не виконується,
то ця людина має бути звільнена негайно з своєї посади. Ми не можемо тримати таке міністерство довго, тому що воно не виконує функції і навіть не оправдує ті гроші, які виділяються на це міністерство. Де вони діваються? Просто на зарплати людям, які нічого там не роблять. За год все, що не работал міністр, пара законів, які зробила Рада, і ще пара, яку експерти розкритикували за корупційні ризики. Поговорюють, що Абрамовський, як ушлий апаратчик, при Порошенко він работал в Мінрегіоні, може і не дождаться позорного ізгнання, а на опереження уйде сам. Тоді можна гордо подняв голову, заявить, що йому не давали працювати. Із телеграм-каналу «Легітимний» 7 вересня 2021 року. Чи справдиться передбачення, буде відомо зовсім скоро. Як зазначає сам міністр, хоч його заява про звільнення й досі лежить у Верховній Раді, добровільно покидати посаду він наміру не має. Якщо питання так буде поставлено віце-президента, що треба звільнити, його звільнять. Тут не можна, я не допускав би інших варіантів. Тим часом у ЗМІ вже називають ймовірних наступників Абрамовського. Серед них двоє його замів – Ірина Ставчук з питань євроінтеграції та Руслан Стрілець з питань цифрового розвитку. І третій можливий кандидат – екс-міністр екології Остап Семерак. Нема в нас ідеальних людей, які це роблять на 100% ефективно, тому сприймуть це нормально.